Шановний пане голово, я хотів би звернутися, шановні народні депутати, до вас з декілька слів. Даний законопроект дуже революційний, і я від фракції Народного фронту і від економічного комітету прошу вас підтримати його. Є чотири блоки питань, які даний законопроект порушує. Перший – це зниження корупційних ризиків, це перевірка кінцевого бенефіціара, відкриття документів, що містять інформацію по ціну, публікація протоколів оцінки, ухилення і усунення обставин умисного блокування процедур закупівлі. Другий блок – це спрощення участі для бізнесу дерегуляції. Третій, саме основний, це приведення до міжнародних стандартів та директив ЄС, нашого законодавства, яке регулює державні закупівлі. І саме останній – це підвищення цін і порогів державних закупівель. Тому я дуже прошу всі фракції і групи підтримати даний законопроект в першому читанні. Дякую.